Хоча б давнину люди придумали собі спосіб переміщення по водних просторах за допомогою греблі. До плавучих засобів пересування відносяться байдарки та каної. Обидва човни маломірні і на перший погляд схожі, але між ними є і різниця. З'ясуємо, чим відрізняється байдарка від каної. Байдарка – це човен, ідея створення якої належить полярним народам. А використовувалась вона рибалками, які переправлялись на ній по льодовитому океану. Винахідниками каної були індіанці. Вони покривали човна корою дерева, найчастіше берези. Основні типи сучасних каної – туристичний та спортивний. Це саме можна сказати і про байдарки. Йшли століття, і байдарки та каної зі звичайного засобу для добування їжі вийшли на рівень професійного спорту. Саме як вид спорту веслування зародилося в кінці 18-го століття. В цей час з'явилися клуби заміського відпочинку на воді, котрі організовували туристичні подорожі на човнах, а пізніше і змагання на швидкість. Вже у 20-ті роки почали активно проводити неофіційні змагання на байдарках та каної. Для того, щоб дізнатися більше про такий вид спорту, як веслування на байдарках та каної, ми запрошуємо до бесіди Інну Грищун, веслувальницю на байдарках, учасницю Олімпійських ігор та призерку Чемпіонату Європи. Вітаю вас, пані Інно. Привіт. Давайте розпочнемо з дитинства. Коли ви вперше прийшли у цей вид спорту і чому так сталося? Вперше я прийшла, це був в 4 класі. Ми просто з братом гуляли в парку і побачили, як грибуть на лодках, тоді ми думали, не знали, як воно навіть називається. Нам сподобалося, ми підійшли до тренера, нас сказали, так, звичайно, приходьте, ми на наступний день і прийшли. Ну, з того часу так і тренуюся. А це була, тобто це була випадковість, так? Так, да, можна сказати так. Так склалися зірки, можна так сказати. І ви займалися цим від самого дитинства і до зараз? Ні. Я почала займатися, я була в 4 класі, потім мені щось, не знаю чому, так думаю, та ні, напевно вже не хочеться. Я закинула на рік, але потім я повернулася, тому що мій перший тренер Ольга Федорівна Кіяшко, вона ходила до моєї мами на роботу, казала, давайте, щоб вона поверталася. Вона пару раз приходила, я і повернулася. Ну, з того часу так і от тренуюся. Не, взагалі не жалкую, тому ну, те, що так сталося, що повернулася. Я тільки рада тому, що так. Тому, можна сказати, ну, завдяки тренеру першому я і повернулася. Тому я б, напевно, і не повернулася, якби вона не ходила. А як ваші рідні відреагували на обрання саме такої професії спортсменки? Ну, коли я тільки почала займатися веслуванням, ніхто навіть не міг подумати. Я сама не могла подумати, що я буду ну, в подальшому житті так ну, професійно буду займатися цим видом спорту. Зараз, звичайно, мене підтримують, тому ніхто не проти. А де ви переважно тренуєтесь? Ну, переважно це Київська область, місто Обухів. Ми там наша тренувальна база. Ми там завжди тренуємося, але зимою буває, ми виїжджаємо до Туреччини, оскільки ну, у нас зима не настільки тепла, щоб виходити на воду. Тому ми буває ну, 2-3 місяці ми сидимо в Туреччині. А відрізняються якось умови тренування в нас і за кордоном? Якщо брати зиму, то так. Перше, це погода. Потім, ну, звичайно, там краще, там і інвентар, ну, в самому тренажерному залі, нові всі тренажери. Ну, а так особо ні. Ну, хіба що може ще і харчування, тому що там шведський стіл, ми беремо ну, те, що нам потрібно, те, що ми хочемо. Не так, як вдома буває, що от нас, ми складаємо меню і нам готують. Ну, в таких плюсах тільки. Як ви ще тренуєтесь? Ми ще тренуємося, буває, ми стаємо зимою на лижах бігати, коли нам ну, дозволяє наша зима. Якщо ми не їдемо до Туреччини, то ми бігаємо на лижах, коли в нас замерзає вода. Кроси, ну, тренажерний зал, в зал ми ходимо постійно, як і зимою, так і літом. Ми звідти, можна сказати, не вилазимо. Це фізична форма, нам потрібно її завжди підтримувати. Тому, коли ми не входимо до залу, важко підтримати фізичну форму, коли ми тільки виходимо на воду. Тому зал у нас завжди присутній.
А чи важкий такий вид спорт для дівчини? Адже я знаю, що там задіюються майже усі м'язи тіла. Так, можна сказати, важкий. Тому що, так як ви сказали правильно, задіяні всі м'язи тіла, і ми тренуємо все. Ми тягаємо штанги великі, це, ну, здебільшого це тільки зимою відбувається, а літом у нас вага, звичайно, трішки менша, але все рівно, як для дівчини, для жінки це важко, як не крути. Тому можна сказати, так, важкий. Даже коли на воді, ти коли стартуєш, перші грибки – це самі важкі, тому що ти з місця зриваєшся і в тебе має бути сила, така взривна, як то кажуть для нас. А яка швидкість розвивається? Залежить від того, ну, в якому човні. Якщо, наприклад, четвірка, 22 кілометри на годину, там 20, дивлячись, яка ще період дистанції. Якщо це стартова, то стартова на найвища швидкість, там до 23 піднімається. Якщо середня, ну це вже дивлячись максимальна, ну до 23 кілометрів на годину ми розганяємо в четвірці. В одиночці, звичайно, менше, і в двійці також. А ви пам'ятаєте свої перші змагання, нагороди? Дивлячись, які? Яку саму першу в своєму житті? На Україні чи на Україні? На Україні. Це була область, Хмельницька область, змагання. Ми поїхали в місто Волочиське. Угу. Це були перші мої змагання, які я запам'ятала. Тому що це перше, коли ми виїхали взагалі. Навіть, ну, якщо область, то все рівно поїхали до Волочиська. Тоді я виступала, так як я була наймолодша, не було мого віку дівчат. Мене поставили з старшими, це я 94-го року народження, мене поставили з 90-91. І так як я була сама молодша, я хоч і не виграла, вони мене нагородили як переможниця, тому що була одна. Такі мої перші змагання були. А за кордоном? За кордоном. З чого починали? Починали, це був 2009 рік, тоді збірна України виїжджала на чемпіонат Європи, тоді був, якщо я не помиляюся, 91-92 рік народження, це були юніори, а я була 94-та, вже тоді я потрапила до збірної команди України, я виступала в одиночці на 1000 метрів, і також в четвірці на 500 метрів. Ну, фінал в четвірці ми не попали, фінал в одиночці я також не попала, була в фіналі Б, там розігрується з 9 по 18 місце. Ну, це чисто для опиту було, для того, щоб зрозуміти, як там ці ловушки, які вони, ця стартова система, якої в нас в Україні зараз, на жаль, немає, але це в планах, щоб її поставили на наступний рік. Це дуже багато чого нам дає. Ну, ще це так було, знаєте, як маленька дитина поїхала за кордон подивитися країну, тільки це була Познань, Польща. Це був мій перший виїзд за кордон. А перша моя медаль була, це 2013 рік, чемпіонат до 23 років, також в Польщі, місто Познань. Тоді ми були з Анастасією Тодоровою на 500 метрів треті. Ну і подальше ми такі так склалося, що ми на Олімпіаді виступали з нею в цьому екіпажі, і ми були четверті. А останні змагання, з яких ви повернулися, розкажіть про них. Це був чемпіонат світу, він проходив в місті Рачице, це Чехія. Ми виступали в четвірці на олімпійській дистанції, ми були п'яті. Нам не вдалося піднятися на п'єдестал, але це такий етап нашої підготовки, тому що ми пройшли олімпійський цикл, це до Ріо, і були учасниками Олімпійських ігор. І, ну, важко виступати після таких змагань, показувати знову ж максимальний результат. Потрібно для організму відновитися. Тому це була така маленька ступінечка для нас, до підготовки до Токіо вже. Тобто можна сказати, що ви були задоволені своїм результатом? Так, ми показали свій час, ми не програли самі собі в четвірці. Ми задоволені, тому що ми пройшли дистанцію, так як у нас не було ніяких неполадок по дистанції, як то говориться, і ми були всі задоволені. Так, ми були п'яті, але це вже не так страшно, тому що у нас ще є 3 роки попереду, і ми будемо готуватися до Токіо і вже там брати медалі.
А ще щодо вашого харчування, потрібна якась особлива дієта, дуже строга, чи можна собі дозволити тістечка або якийсь фастфуд? Ну, в мене художня гімнастика, у нас нема ну, такої, як ваги, те, що має бути там. Ми, ну, тому нам дозволяється все, але, звичайно, ну, в кожної людини організм різний, і тому вже кожен із нас коригує вже те, з якою вагою він має вийти на пік, на основні змагання. Тому це, звичайно, ми можемо дозволити собі, коли там їдемо вже з якоїсь там чемпіонату Європи, заїхати в Макдональдс по дорозі, поїсти, і також солодким. Ну, це глюкоза, нам це потрібно, це енергія, тому ми не можемо все, ну, повністю від цього відмовитися. Ми так, ну, ми собі дозволяємо це, але вже кожна скільки міру, як то кажуть. А які у вас плани на майбутнє? Ну, в подальших до 2020 року це, ну, звичайно, це тренування, тому що хочеться поїхати в Токіо, де будуть наступні Олімпійські ігри, і виступити там якомога найкраще і завоювати медаль. А щодо тренерства, збираєтесь цим колись займатися? Ну, зараз такого бажання немає. Зараз на даний період часу мені не хочеться, навіть не розглядаю такі, щоб бути тренером. Але в подальшому я не знаю, як може скластися моя доля і чим я буду займатися. На даний момент це тільки, ну, бачу тільки свою ціль, це Токіо, а як буде після, вже не знаю. А наскільки я знаю, в цьому спорті немає таких вікових обмежень, так. І це правда, так? Да? Так, це правда, ти можеш виступати, поки тобі здоров'я дозволяє. У нас є дорослі вже там і народжують, і повертаються, от як Інна Осипенко-Радомська, наша олімпійська чемпіонка, вона ж перед Пекіном вона народила дитину і повернулася в лодки вже в Пекіні, вона взяла золото після того, як вона народила. Тобто це не проблема. Це не проблема. Добре, пані Інна, ми вам вдячні за дуже цікаву бесіду і бажаємо вам нових звершень та перемог у вашому спорті. І вам дякую, що це просили. У якомусь плані спорт – це активний спосіб медитації. Тут також звільняється розум та з'являються плани на майбутнє і різні роздуми. Тож медитуйте, займайтесь спортом та будьте здоровими. А ми зустрінемось з вами уже за тиждень на каналі «Поділля Центр».